Нова кримська резолюція із засудженням агресії Росії проти України. Її готують на засіданні парламентської асамблеї ОБСЄ у Люксембурзі. У ній йтиметься про незаконну окупацію півострова та продовження репресій проти кримських татар. Українська делегація сьогодні вкотре намагалася донести міжнародній спільноті, що Росія не припинила чинити злочини в Україні. Ухвалити резолюцію мають завтра. Росіяни, як завжди, проти. Виступив на засіданні парламентської асамблеї ОБСЄ голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він наголосив, Кремль намагається примусово змінити етнічний склад українського півострова і репресії окупантів спрямовані на видворення кримських татар та українців із загарбаної території. За словами Рефата Чубарова, просто ухвалення резолюції недостатньо. Слід шукати дієві механізми, які б змусили Росію дотримуватися міжнародного права та сприяли деокупації Криму і Донбасу. Судите самі. Разве Российская Федерация посмела бы вторгнуться в 2014 году на территорию Украины с последующей попыткой аннексии Крыма, если бы в 2008 году подверглась бы абсолютной обструкции, изоляции и санкциям за агрессию против Грузии и оккупации части ее территории? Ответ же очевиден для всех. Нет, этого не случилось бы. Но урок не усвоен. Я настойчиво продолжаю призывать сейчас и впредь это буду делать, сопровождать принимаемые нами резолюции четкими указаниями на механизмы, что должны обеспечить их безусловное выполнение всеми государствами, членами организации. Від української делегації виступила і народний депутат Ольга Бєлькова. Вона звернулася до російської делегації, аби їхня країна забралася геть з України. Для наших колег з російської делегації я хочу донести чітке повідомлення. Ми хочемо тільки одного – ми хочемо миру. І ми хочемо, щоб росіяни забралися геть з нашої країни. Залиште нас у спокої. На жаль, останні 5 років Росія демонструє повне ігнорування всіх міжнародних зобов'язань. Саме тому послідовний тиск від міжнародної спільноти – це важливо, аби досягти прогресу у цьому питанні.